Якщо ми будемо йти такими темпами, цю роботу ми закінчимо в 2020 році. Але ми надіємося, що і той сканер, який придбали за рахунок коштів, виділених обласною радою, і надія на співпрацю з Міжнародним фондом Голокосту, Меморіальним музеєм у Вашингтоні, є надія, що пришвидшимо ці речі, адже ми ідентифікували лише 84%, а реставрували 4,5. Це нам ще близько 200 років потрібно, так би мовити, реставрувати, а тексти вигоряють.